Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Усі 85 виборчих дільниць Тернополя на 99% готові до проведення виборів президента України, які відбудуться завтра. Сьогодні дільничні виборчі комісії завершують звірку виборчих бюлетенів, повідомив голова окружної виборчої комісії Василь Михальський. Наша знімальна група побувала на одній із виборчих дільниць Тернополя. Це 110-та виборча дільниця, яка знаходиться на вулиці Руській, 17. Тут зареєстровано 1659 виборців. Голова дільничної комісії Орися Равлюк показує приміщення, де голосуватимуть виборці. Тут у нас будуть члени виборчої комісії. Зараз ми ще додруковуємо адреси, до якого столу будуть підходити наші виборці. І будемо приклеювати, щоб було зручно подивилися, яка вулиця, за яким столом обслуговує член комісії. З цієї сторони будуть сидіти голова, секретар і заступник, щоб вирішувати нагальне питання. Може, хтось піде до суду, може, ще приїхав, треба, щоб співпроголосувати. Такі питання ще будемо вирішувати. Ну і кабінки вже все готове в нас. Прошу придивитися. Скриньки. Виборчі зранку будемо опломбовувати в 7:15, і кабінки у нас готові з освітленням, з ручками, все, щоб було зручно зайти виборцю проголосувати. Все готово. Є 4 кабінки і 5 скриньок для голосування, і п'ята скринька на виїзд. 19 виборців не зможуть проголосувати, тому до них ми будемо відправляти членів комісії, і вони будуть голосувати завтра з 10 ранку. Вже завершуємо підготовку. Бюлетні всі поскладені в сейфі, перераховані. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Завтра об 11 годині під час брифінгу голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук повідомить, як діяти, якщо на округ завезли менше бюлетенів, ніж є виборців. Про це повідомив куратор окружної виборчої комісії номер 163 в Тернополі Олександр Кобей. Ситуація із невідповідністю кількості виборців та завезених бюлетенів у Тернополі виникла на окрузі номер 163. Там зареєстрували 176 100 виборців, повідомила начальник відділу ведення державного реєстру виборців Тернопільської міськради Ірина Бурда. Ця кількість виборців є на 2799 більшою, ніж кількість бюлетенів, які завезли на округ. Їх 173 301. Вчора усі 85 дільниць, які входять в Тернопільський округ номер 163, отримали виборчі бюлетені. Загалом члени окружної комісії номер 163 роздали 380 упаковок виборчих бюлетенів, повідомив голова комісії Василь Михальський. Також є різниця між кількістю виборців і бюлетенів на окрузі номер 167. Там зареєстрували 144 180 виборців, а бюлетенів є 145 245, повідомив голова окружної виборчої комісії номер 167 Іван Маковський. До голів окружних виборчих комісій номер 164, 165 і 167 ми не додзвонилися. Виборчий бюлетень має 10 ступенів захисту від підробки. Наприклад, при спробі скопіювати його проявляється напис «Увага». Вартість одного бюлетеня становить 4 гривні 26 копійок. За час незалежності України бюлетень є найбільшим за розміром – 20 на 80 сантиметрів. Він містить відомості про 39 кандидатів і розташовані прізвища в алфавітному порядку. 1500 ID-карток сьогодні і завтра видають працівники міграційної служби в області. За допомогою цих карток зможуть проголосувати на виборах президента ті люди, які зараз не мають власних документів, які б засвідчували їх особу, повідомила прес-секретар управління Державної міграційної служби України в Тернопільській області Ірина Бойко. Тернополянин Віталій Коваль прийшов сьогодні у міське відділення управління Державної міграційної служби України в Тернопільській області отримати ID-картку. Для того, щоб завтра прийти на вибори і проголосувати. Я ще в лютому мав її забрати, але сьогодні мені передзвонили, бо люди, можливо, також зацікавлені в тому, щоб я пішов проголосувати, щоб я пішов забрати карточку. Провідний спеціаліст Тернопільського міського відділення управління Державної міграційної служби в Тернопільській області Наталія Нечаєва дає ID-картки. В загальному сьогодні видали вже 30 ID-карток.
з тих людей, які обдзвонені, 30 штук прийшло і ще очікує 140 на отримання. Завідуюча відділом видачі документів Тернопільського міського відділення міграційної служби Інна Воробець розповідає. Тернополян про те, що вони можуть забрати ID-картку, працівники служби повідомляють телефоном або смс-повідомленням. Паспорт громадянина України підтверджує особу, і він потрібен для реєстрації на виборах, тобто для віддачі права свого голосу. От. І зараз здійснюється видача протягом сьогодні до 5-ї години, завтра з 9-ї до 8-ї вечора. Всі бажаючі отримати, які ще до цього часу не отримали, можуть прийти і забрати свої ID-картки, паспорт громадянина України у формі ID-картки. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. Також, за словами прес-секретаря управління Державної міграційної служби України в Тернопільській області Ірини Бойко, виборці, які не оновили фотографію у паспортах старого зразка у зв'язку із досягненням 25-річного віку чи укладанням шлюбу, теж мають право здійснити волевиявлення у день виборів президента України. Хоча для укладання різного роду договорів такі документи не підходять. Координаторка громадського спостереження опори за виборами в Тернопільській області Ольга Галушка повідомила, порушень дня тиші станом на 18-ту годину не зафіксувала. Декілька громадян особисто до мене телефонували, повідомляли, що є білборди, які на їхній погляд містять ознаки агітації. Якщо це мається на увазі білборди, то має бути, наприклад, зазначено прізвище, ім'я цього кандидата або його портрет, тобто фотографія. Тоді це вже є ознаки прямої агітації, і в такому випадку варто звертатись до правоохоронних органів для того, щоб вони вже з'ясовували, чи це такий є агітаційний матеріал відповідно до закону України про вибір президента України. День тиші – неформальна назва дня безпосередньо перед виборами, коли заборонена агітація. Частина 2 статті 70 закону про вибори народних депутатів України каже, що передвиборча агітація закінчується о 24-й годині останньої п'ятниці перед днем голосування. О 10:45 до Тернопільського відділу поліції надійшло повідомлення від невідомої особи, що у Тернополі на проспекті Степана Бандери розташований білборд із написом одного із кандидатів в президенти. Ще два схожих білборди виявили заявники на вулиці Бродівській та Білогірській. На думку заявників, це є порушенням виборчого законодавства України щодо розміщення передвиборчої агітації. Станом на 17:20 до Тернопільського відділу поліції надійшло 7 повідомлень про можливу наявність передвиборчої реклами на вулицях. 5 випадків виявлено у Тернополі та по одному у Чорткові та Козові. Правоохоронці задокументували дані події та внесли їх в журнал єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події, повідомив речник Нацполіції в області Сергій Крета. Починаючи з опівночі суботи, комунальні служби зобов'язані зняти раніше розклеєні в публічних місцях передвиборні агітаційні матеріали політиків, а саме білборди, банери, вивіски, рекламу на транспорті, вітринах та інше. Це троє членів товариства «Просвіта» та «Пласту» з Борщівського, Чортківського, Зборівського, Збаразького, Теребовлянського та інших районів області долучилися до проєкту «Великодня веселка». Сьогодні вони вчилися розмальовувати писанки. Як це було, бачила Любов Гадомська. Майстер-клас із писанкарства проводить народна майстриня зі Скалиподільської Ірина Харатін. На її рахунку понад 1000 писанок, виготовлених у техніці воскового писанкарства. Сьогодні жінка передає досвід іншим. Ми сьогодні з вами напишемо писанку «Зоря», символ Божої Матері. В давнину це було символ сонця, промінчики оці. Ми на них ставимо такі крапочки, так, щоб вийшов кружок. Для того, щоб оволодіти мистецтвом писанкарства, необхідне в першу чергу бажання, терпіння і цікавитися і вивчати, тому що воно так просто не дається. У першій трійці охочих оволодіти мистецтвом писанкарства – викладач Тернопільського медуніверситету Орися Смачило. Я приїхала вперше на такі заняття. Я організовувала такі заходи
і вдома, і десь, але сама не малювала. І знаю, що воно вкрай необхідне для українців, і треба його зберегти, а щоб зберегти, то треба навчити. А щоб навчити, то треба ще й самому вміти. І більше людей залучити до таких знань. Ірина Польова зі Збаража розповідає, бажання навчитися писанкарству пов'язане з майбутнім фахом. Писанка – це давня, напевно, традиція українського народу. Ну, я люблю історію взагалі, і я вважаю, що так як я українка, і кожен українець має знати власну історію і переживати її писанням писанок в тому числі. Катерина Павлів писачком виводить контури рисунка. Каже, малювати не вміла ніколи, але писанкарством зацікавилася. Це наші давні традиції, звичай та культура українського народу. Найважче мені, напевно, було виводити контури, оскільки бракує впевненості. Але все ж таки, я думаю, що мені вийде, оскільки я вкладаю душу, любов та буду знати, що ось саме писанка, виготовлена моїми руками, буде стояти у мене в кошику, буде посвячена і вся наша родина буде насолоджуватись цим дійством. Основна мета проєкту – це навчити щонайменше 40 людей, які будуть навчати інших писанкарства. Окрім того, ми цих людей також навчимо гаївки, як це практично, як вести гаївки, і дві техніки писанкарства – традиційне писанкарство і лемківське писанкарство. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Проект «Великодня веселка» стартував у 2013-му. Він є щорічним. Ініціатори проекту – представники організацій «Просвіта» та «Пласт». І сьогодні о 20:30 Тернопіль вдруге долучиться до всеосвітньої акції «Година землі». На 60 хвилин вимкнуть світло у Тернопільському замку, повідомила прес-секретар Тернопільської міськради Маріана Зварич. Під час «Години землі» люди у різних країнах вимкнуть світло на годину, щоб привернути увагу до екологічних проблем планети та об'єднати зусилля задля збереження природи. Долучитися можуть усі охочі, вимкнувши електроприлади та освітлення на годину, каже Маріана Зварич. «Година землі» – щорічна міжнародна подія, яку у 2007 році започаткували представники Всесвітнього фонду природи в Австралії, щоб привернути увагу до проблеми зміни клімату. У 2008-му цю акцію підтримав світ, у 2009-му до неї приєдналася Україна. Зокрема, це схвалило Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України, а також Міністерство енергетики та вугільної промисловості України. І на цьому у мене все. Всім бажаю вдалого завершення дня. І нагадую, що наші новини також можете переглядати на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і на нашому каналі в YouTube. До зустрічі!